5, 4, 3, 2, 1, 0. Шановні мешканці і захисники півдня України, ситуація в нашій зоні відповідальності залишається стабільно напруженою. Ворог не веде активних наступальних дій на лінії зіткнення, готує додаткові рубежі оборони та отримує суттєвий вплив на морально-психологічний стан через успіхи та просування наших військ на сході України. Тим часом на Миколаївщині продовжуються обстріли населених пунктів із мирними жителями. В обласному центрі відносно спокійно. На Херсонщині ворог намагався видати свій обстріл Чорнобаївки за дії Збройних сил України. Але місцеві жителі дуже добре розрізняють тактику дій ворога і на провокації не піддалися. Зважаючи на критичну ситуацію в селах, які межують з сусідніми регіонами, зруйновані будинки, заміновані дороги, мости і поля, люди намагаються виїхати як на далі. Але окупанти заблокували в'їзд та виїзд з Херсонщини та обстрілюють евакуаційні колони, не полишаючи намірів укріпитися на острові Зміїному та атакувати з моря. Ворогом сформовано 2 загони бойових кораблів. Але штормова погода Чорного моря змушує їх укриватися ближче до пунктів базування в тимчасово окупованому Криму. Тим не менш, 2 кораблі носії крилатих ракет продовжують тримати загрозу ракетних ударів високовірогідною, як і берегові ракетні комплекси і стратегічна авіація противника. Не нехтуйте повідомленням про повітряну небезпеку, пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб, інформуйте компетентні органи, не розголошуйте відомості про діяльність та переміщення наших підрозділів, не допомагайте ворогу, вірте в сили оборони, тримаємо стрій, разом до перемоги!